15 квітня 1540 року вважають днем заснування Тернополя. Щоб порівняти, яким місто було колись і яким ми бачимо його зараз, в обласному державному архіві відкрили виставку. Добірка графічних творів «Тернопіль сьогодення і минуле» висвітлює найвідоміші архітектурні споруди міста, в тому числі і ті, які до сьогодні не збереглися. Усі роботи – авторства вільного художника, каліграфа, графіка та гравера Миколи Гілевського, який працює під псевдонімом Нікас Почаївський. Майстер каже, колись дуже захопився архітектурою Почаївської лаври, тому й обрав для себе таке творче ім'я. І я там побував, і знову ця архітектура лавровська мене вразила, особливо ті ранні побудови. І коли я подивився з того місця, коли Шевченко малював свою акварель, так? Я захотів повторити, але вже з добудовами, тими, що після нього були зроблені. Микола Гілевський обрав для себе техніку деталізації. Кожен елемент у його роботах має бути чітким. Графік каже, такий процес створення важкий, але результат вартий затрачених зусиль. Так як я був гравьором, то в мене є спеціальний такий пристрій, який збільшує в 2,5 рази все, і бінокуляр такий. І коли ти під ним працюєш, ти бачиш ці деталі. Але треба періодично їх знімати, щоб захватити загальну, да? Бо вони іскажають трохи. От. І довше, як 2 години, я не можу. Я 2 години, потім я знімаю, відпочиваю, потім знову 2 години, знову і так. Над однією роботою, тому що це не є оригінал, це є копія. Але матриця, оригінал, я можу над нею працювати мінімум 5-6 днів. Побачити Тернопіль сьогодення і минуле всі бажаючі можуть протягом місяця в обласному державному архіві.